Запрошений до обговорень сміттєвої проблеми директор «Екоір» каже, не може і не буде вивозити сміття з сіл, де йому боргують або взагалі не платять. Чоловік наголосив, що проблем вистачає, та співпрацювати сьогодні йому вдається з цілого району тільки з 4 селами. Я з 4 сільськими радами, товариство «Екоір» з роботою задоволений. Ми можемо працювати, є напрацювання, думаємо про завіз мусорних баків. Будемо вводити в практику і що воно собою являє. Назвіть сільські ради. Значить, є у нас Бронівецька сільська рада, Вільхівська, Довжанська, Приборжанська. Не можна сказати, що там ідеал. Є у нас 154 тисячі за лютий, березень, квітень, травень, червень. Є 154 тисячі заборгованості, але ви зрозумієте. Основна маса коштів нам прийшла на рахунок. Ну над тим треба нам із вами працювати. Чому у бронці не є заборгованості в довгому мене? Кожної з домогосподарства брати максимум 2 мішка, аби 3 мішка. Бо Марія заключила договор, Василь той мішок не заключив. Марія, я тебе поки буде мішок. Бо Марії заберете 4-5 мішків, а в тих не заберете нічого. А мусор, та кубатура наростає. Не треба так, як ви кажете, що усі тут мусор забирати. Забирайте тих, хто хоче платити і платити. Як я не заставлю його платити за мусор. Та кожне село має свої особливі проблеми, пов'язані з сміттєвивозом. От, до прикладу, зі слів Лисичівського сільського голови, в його село обслуговуючій компанії їхати дорого. Відповідно, машина приїжджає рідко, та й усе сміття забрати не може. Машину ми наймаємо, вивозимо мусор, погрузили мусор, пішли. Я йду до мій, вони винесли 6 міків. І мусор стоїть далі 3 тижні. Ну, я вам навожу людський приклад. І це людське як фактор. Люди, чим вони видять, він несе гораздо з думи, бо вони були, бо у нас машина не доходить до кожної тижні. На нараді наголосили на важливості контролювати об'єми сміття. Як зазначила Марина Васько, часто буває, що люди платять однаково, а викидають різну кількість сміття. Об'єм того сміття має бути норм. А ті, де троє і більше, платять більше, бо в них сміття більше. Ми привчили людей до того, що це вона платить 11 гривень, це 22, а кладе 5-6 мішків. Отут у нас сусідсько. Є перерозход. Тут кіть візьме заборгованість на ті, що баба поклала більше. Де візьме голова за заборгованість? От вони має бути 11 гривень, а вона виклала сміття на 100. Мене інтересує тепер, кого далі буде возити. Оля Андріївна се відказує, у нас заборгованості не є, але у неї не є техніки. У нас се відказує далі. Так, ніхто не має техніки саме лише тому, бо підприємство не заробляє на вивозу сміття. У селі Заріччя 120-літрові баки. Ми забираємо пів кубічного метра з кожного дворогосподарства на місяць. Є квартал. Тобто отримуємо 1,5 кубика сміття з кожного дворогосподарства. Отримуємо кошти за 1 кубик, тобто 210 гривень. Пів кубика у нас виходить неоплачено. Як працювати так, аби сміття вивозилося і це не було збитково для обслуговуючих компаній, питання для Яршавського району поки відкрите. Олександр Горін наголосив на доцільності створення комісій. Страдають ті, хто платить, а ті, хто не платить, ті говорять, так все одно будуть забирати мусор. Так. Ось тут треба знайти той компроміс і тут, як говориться, точку соприкосновення, як вийти з цієї ситуації. До питання сміттєвивозу з району вирішили повернутися через 2 тижні.